Американським послом в Росії став Джон Хантсман. Його кандидатуру схвалив Сенат США. Хантсман – республіканець, був губернатором штату Юта, потім послом США в Китаї. Він мормон, за віросповіданням, і має 7 дітей, 2 з них всиновлені. В юності був затятим рокером, а нині має найвище звання в ієрархії американських скаутів.